Доброго ранку, шановні телеглядачі! Це рубрика «Східні танці» на телеканалі «Рось» і я її ведуча Оксана Галаган. А зі мною дівчата зі студії Роксолана. І сьогодні ми з вами вивчимо рухи плечима. Але перед тим, як завжди, розімнемося. Уявили перед обличчям листочок і малюємо носиком вісімку. І в зворотній бік. Гарно потягнемо ручки догори, адже саме руками, плечима ми будемо сьогодні працювати. Вперед ручки, долоньки на себе, великий пальчик, лікоть рівний. Вниз пальчики і великий пальчик потягнули. Знову чотири пальці, великий, потім вниз чотири пальці і великий. Руки в сторони, зігнули під прямим кутом і в один бік прокрутили, та в інший, бачите? Руки працюють ізольовано. Особливістю східного танцю є ізоляція. Тепер в один бік, в інший. В один, в інший по черзі. І в зворотній бік. Розімнемо плечі. Повен оберт однією рукою. В зворотній бік. Тепер повен оберт іншою рукою. І в зворотній бік. Розминаємо грудну клітку, в один бік її суваємо, в інший. Попрацюємо над животиком, втягнули його, надули. Втягнули, надули. Молодці! Стегна в різні боки. Коліна розминаємо. І прокрутили стопи в один бік і в інший. Наступна нога в один бік і в інший. Завершили розминку, переходимо безпосередньо до вправ з плечима. Згинаємо руку під прямим кутом і піднімаємо плече вгору-вниз, вгору-вниз, вгору-вниз. А тепер вперед-назад, вперед-назад. Намагаємось, щоб нижня частина руки була нерухома. Вперед-назад, вперед-назад. Тепер вперед, вгору, назад, вгору, вперед, вгору, назад. І об'єднали в півколо вгорі. Тепер вперед, вниз, назад, вниз, вперед, вниз, назад. І півколо внизу. Тепер не три точки, а чотири охопимо. Назад, вниз, вперед, вгору, назад. Вниз, вперед, вгору об'єднали в суцільне коло. Тепер на плечі уявили олівець і малюємо коло. Тепер назад, вгору, вперед, вниз, назад, вгору, вперед, вниз. І об'єднали в суцільне коло. Завершили, помахали ручкою, напевно, рука втомилася, хто починає разом з нами. І в інший бік стали, працюємо над іншою рукою. Зігнули її під прямим кутом, нижня частина руки нерухома, плече вгору-вниз, вгору-вниз, вгору-вниз. Вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад. І три точки. Назад, вгору-вперед, вгору-назад, вгору-вперед. І в півколо вгорі об'єднали. Три точки з'єднуємо між собою. Тепер назад, вниз, вперед, вниз, назад, вниз, вперед. Три точки внизу об'єднали. І тепер чотири точки. Вперед, вгору, назад, вниз, вперед, вгору, назад, вниз. Об'єднали в суцільне коло. Тепер назад, вгору, вперед, вниз, назад, вгору, вперед, вниз. Об'єднали в суцільне коло. Завершили. Ось так ми попрацювали над плечима. Чекайте нас у наступних випусках. До нових зустрічей!